Краще бути здоровим і багатим, аніж бідним і хворим. А що робити тим, у кого здоров'я не надто міцне і в кишені не так багато коштів? Про реформування медицини сьогодні спілкуємося у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині говоримо із Ларисою Михайлівною Музикою, завідувачем інфекційним відділенням Дунаєвецької центральної районної лікарні, та Олегом Михайловичем Ватажуком, головним лікарем Красилівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю вас в нашій студії, добро здоров'я. Скажіть, будь ласка, от скільки часу ми вже говоримо про реформування медицини? Нагадайте, будь ласка, і до чого ми, по суті, нині дійшли? Ну, я відповім на це питання. Мова про реформу в медицині йде з 2008 року. На теренах області реформа у нас розпочалася так вже більш конкретними діями з 2013 року, коли почали створюватися на базі центральних районних лікарень, відокремлюватися центри первинної медичної допомоги. І в районі запрацювала первинна ланка надання медичних послуг і вторинна ланка. Був створений центр ПМСД як відокремлена юридична структура по наданню первинної медичної допомоги. Значить, основна суть і завдання медичної реформи – це покращити надання медичних послуг, зокрема, покращити доступність лікарської допомоги жителям села. Тобто, що хворий може звернутися в амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка знаходиться безпосередньо в населеному пункті, не треба буде доїжджати до районного центру, звернутися за допомогою, сімейний лікар надасть первинну допомогу, будуть проведені деякі обстеження, буде виставлений діагноз, є ліжка денного стаціонару, буде хворий пролікований, проведені всі маніпуляції, при потребі є відповідне, не в значній мірі, але є фізіотерапевтичне обладнання, будуть проведені фізіотерапевтичні процедури, і хворий, не від'їжджаючи, скажімо так, з населеного пункту, буде пролікований. Так мало бути на папері, на сьогоднішній час. Так розписано. Так мало би працювати нині на селі. А чи в чому проблема? Чому, от, власне, це реформування десь на якомусь етапі почало шкутильгати? Ну, не завжди воно шкутильгає, скажімо так. В нас, в Красилівському районі, налагоджена, майже, скажімо так, налагоджена, але ви знаєте, в зв'язку з відсутністю фінансування на придбання медичного обладнання, з відсутністю фінансування на підтримку і проведення приміщень в належному стані, все-таки не так воно виглядає, як би воно мало виглядати. Тобто задекларовано дуже багато позитиву для людей. Але ще не пройшов, не багато часу пройшло, скажімо так. Ще це все в процесі створення. Створення і розвитку. Створення і розвитку. От в цьому році в нас вже є, ФАП має бути в селі з населенням 300 чоловік. Лікарська амбулаторія в населеному пункті, який має більше 1000 чоловік, так? В нас в районі на даний час вже сформовано 9 амбулаторій в районі працює, і населених пунктів нема, скажімо так, які мають більше 1000 населення. Але вже є в нас співпраця і за допомогою районної ради, адміністрації, в нас вже є рішення районної ради про створення на базі декількох ФАПів амбулаторій. Амбулаторії будуть обслуговувати село Кульчини, створена амбулаторія, буде обслуговувати два села з населенням 1200-1300 чоловік. Є сімейний лікар, який вже пройшов інтернатуру на базі центру ПМСД, закінчив інтернатуру по сімейній медицині, молодий лікар, який приступає до роботи і буде працювати в селі. Він сам є виходцем, батьки проживають, вихідцем цього села, і буде працювати в цій амбулаторії. Це плюс великий, тому що ви знаєте, який стан доріг в нас в районі, не тільки в районі, а й в області. Загалом проблема реформи медицини, так? Це не лише суто медичні питання, а проблеми, пов'язані із нашими дорогами, і з тим самим бюджетним забезпеченням. Пані Ларисо, от, власне, чи звиклися
до наслідків тієї реорганізації. Що позитивного бачите в ній? Ну, знаєте, позитивно, допустим, я скажу за свій район, за Дунаєвецький, так? Звичайно, наш Дунаєвецький район, він один з перших, який пішов на цю програму, пішов на цей такий крок, який був поставлений державою перед всіма нами медиками. От ми підтримали це. У нас було на той час скорочено 4 лікарні дільничих. От, вони були перейменовані в амбулаторії. Ну, позитивом було те, дійсно... Не просто перейменовані, їхні функції змінилися? Так, їхні функції змінилися, так. А було вивільнено багато посад. Дійсно, ці люди, які були скорочені, вони всі працевлаштовані. Ті, хто хіба мав пенсійний вік або не медичні працівники, вони були передані на інші роботи. І медичні працівники були працевлаштовані по можливості в інших медичних закладах. Виявилося, звичайно, багато коштів. І ці кошти головний лікар, як правильно, міг спрямувати на певні якісь потреби, які б були б потрібні сугубо для лікарні. Чи це була закупівля медичного обладнання, чи це, можливо, на якісь інші потреби, тому що на капітальні ремонти, допустимо, лікарні, які кожне відділення і кожен куточок лікарні потребує. От. Так що позитив, звичайно, був. Але ви знаєте, що... Але кожен рік бюджетні призначення різні. Різні, так. І вже от ви тут зекономили на наступний на рік. На наступний рік цих грошей вже немає, тому що в зв'язку і знов, з із тим... Ні, так, я хочу перебити вас, угу. Це неправильно. З цього року фінансується галузь медицини шляхом державної субвенції. Тобто гроші поступають з державного бюджету. І якщо на кінець року буде економія, так, угу. Субвенції державних коштів, значить, на слідуючий рік ми ці кошти можемо використовувати для проведення капітальних видатків. Це є великий плюс, це з цього року, це також один з нюансів реформи, так, що кошти, які були зекономлені за поточний рік, на слідуючий рік можна буде використати в капітальних видатках. Раніше вони згорали? Згорали, а тепер вони використовуються. Тепер використовувати їх можна. Просто, можливо, кошторис вищий. Чи достатньо тих грошей? Чи достатньо їх закладено в бюджеті для того, аби в належному стані хоча б підтримувати ті приміщення, ті ФАПи, ті амбулаторії? Ну, коштів недостатньо, розумієте, тому що приміщення всі, вони побудовані, скажімо так, в 60-х, 70-х роках, а то ще є ще раніше. І потребують великих капіталовкладень. Коштів в районному бюджеті не закладено на капітальні видатки абсолютно. Тобто в структурі кошторису центру немає гривні, щоб провести поточний чи капітальний ремонт, чи придбати те саме медичне обладнання. Ми живемо за рахунок, ну, деякі можливі спецрахунка, так? Деякі кошти поступають, і спецрахунка тобто, вкладаємо за рахунок кошти. Благодійності? А так, от, переважно, це кошти залучені, кошти благодійників. Переважна більшість проведених робіт проведено за кошти благодійників. І я от хочу сказати безпосередньо, що от рік вже ми оцей рік працюємо з... Почали працювати з громадською організацією за конкретні справи. По нашому округу пройшов депутат Верховну Раду Шинькович Андрій Васильович. Ми часто з ним зустрічаємося, обговорюємо такі нагорілі питання і бачимо співпрацю з його сторони. Є конкретна допомога. Нам. Тобто, по суті, ви через свого депутата спрямовуєте всі пропозиції Верховної Ради? Всі пропозиції Верховної Ради, безпосередньо до громадської організації за конкретні справи, а зараз це політична вже сила сформована, яка йде на вибори. І оці всі питання ми стараємося вирішувати спільно і за рахунок от таких, скажімо, людей, які не байдужі до стану нашого, не байдужі до стану надання медичної допомоги, до цих жителів села, які не мають копійки на це медичне обслуговування. І стараємося залучати кошти. Власне, про фінансування на саме медичне обслуговування, безпосередньо на медикаменти. Чи достатньо воно? І, власне, от що дала реорганізація? Чи з'явилося більше коштів на ці цілі? Чи з'явилося більше фінансування якогось? Чи, можливо, більш ефективно використовуються ці гроші, які потрапляють, яких не так багато в бюджетах закладів медицини? Ну, на медичне обслуговування одного пацієнта нараховується
5 гривень 43 копійки. Ну, різні райони, вони по-різному трошечки, ну, різниця, я думаю, що невелика, як у вас, як у нас. От, звичайно, візьміть 5,43 і пролікуйте хворого один день. Це практично реально, враховуючи дороговартісні ліки на сьогоднішній день. А якщо це оперативне втручання, якщо це операція, скільки це потрібно різних коштів. Тобто це на сьогоднішній день нереально. І це не тільки по медикаментах, візьміть харчування також. Тому що велике значення для хворого має і лікування, має і харчування. І так само закладено також по різних лікарнях, по-різному, але також в межах 5 гривень до 6 гривень харчування. Це також не всі люди, які мають можливість, щоб їм з дому принесли їжу і щоб вони харчувалися домашніми. Особливо, коли ми говоримо про одиноких людей, які потрапили в районну лікарню з віддаленого села, зазвичай одинокі. Зазвичай одинокі, і вони потребують, повірте мені, додаткового догляду і додаткової підтримки. От, так що за ці кошти, які на сьогоднішній день виділяються, звичайно, задовільнити потреби людей це неможливо. Скажіть, будь ласка, в чому проблема? Різні джерела фінансування. Чому не доходить, скажімо, от той рівень медицини, який нині маємо, до того задекларованого, реформованого, до якого прагнемо? Різні джерела фінансування, неузгодженість між різними ланками, скажімо, первинна допомога, допомога на районному рівні, там, і спеціалізована, ургентна допомога. Ну, є деяка така у нас проблема по співпраці між наданням первинної медичної допомоги, це швидка допомога, і екстреною медичною допомогою. Певна неузгодженість дій, я думаю, що полягає в тому, що різні джерела фінансування – це раз, первинна медицина і центральна районна лікарня фінансуються з районного бюджету, а екстрена медична допомога, підстанція екстреної медичної допомоги фінансується з обласного бюджету. Також все керівництво екстреної медичної допомоги знаходиться в обласному центрі. Немає безпосередньо Тобто постає питання, хто буде оплачувати бензин для швидкої допомоги? Нема такого питання. Безпосередньо по оплачуванню бензину і по закупівлі медикаментів для екстреної медичної допомоги немає. На даний час розроблений чіткий протокол співпраці і розмежені не можливості, а обов'язки різних ланок надання медичної допомоги. Але є деякий, навіть, оцей людський фактор, розумієте, а не буду я там туди їхати, не буду я підчинятися то робити. Є різні ситуації, розумієте. От, грубо кажучи, ти мені не керівник, ти мені не начальник, я тебе слухати не буду. Ну дивіться, виходить як? Якщо, допустимо, керівництво знаходиться у Хмельницькому, в області, так? Екстрена допомога знаходиться в нас в Дунаєвецькому районі. Вона підлягає, підпорядковується в Кам'янці-Подільському. Сидить диспетчер, який приймає виклик і який скеровує туди чи в іншу сторону машину, так, де приходить виклик. Звичайно, ця швидка допомога, яка знаходиться в нас на території лікарні, так, вона не підпорядковується нашому головному лікарю. Головний лікар не має абсолютно ніякого впливу. І якщо йдуть скарги громадян, звичайно, машина не завжди за 20 хвилин може доїхати в саме крайнє село. Тим більше, тому що по наших не дуже якісних дорогах, розумієте? І йдуть скарги. Скарги, повірте мені, не йдуть, ніхто в Кам'янець не поїде скаржитися. Ніхто з людини, людина не повинна знати і розбиратися. І вона не повинна, це людину не повинно турбувати, звідки і хто керує, і звідки фінансується. Їй потрібно надати зразу ж первинну термінову допомогу. Машина повинна доїхати. Тому от така от проблема буває. Дійсно, скарги получаються на нас, що ми якби нас звинувачують, хоча абсолютно в цьому вини ніякої немає. І багато таких нюансів внутрішніх, розумієте, за транспортування хворих. Так що це питання якось, воно вирішувалося, але, напевно, потрібно було запитати ще нас, як правильно це зробити. Ну, але бачите, так. Чи достатньо транспорту отого спеціалізованого на районному рівні, аби, власне, надати тут допомогу, і який той транспорт? Чи все-таки, знову ж повертаємося до питання недостатнього фінансування?
Достатнього фінансування я не буду говорити, тому що це, як би сказати, не моя частина роботи, я не працюю в екстреній швидкій допомозі. Але транспорт, наскільки я знаю, напевно, там достатньо транспорту, транспорт новий, нові швидкі допомоги працюють. Але все рівно... Скажіть, будь ласка, які б зміни все-таки варто було внести, аби от той процес реформування пришвидшити і покращити надання медичної допомоги на районному, на місцевому рівні, на рівні того невеличкого села? Ну, ви знаєте, сімейна медицина, вона у всьому світі котується, і це є дійсно основа медицини. І то, що ми йдемо на сьогоднішній день до сімейної медицини, це дуже добре. Тому що це як найближче наближено до людини, до дійсно до села, до тієї первинної ділянки, щоб людина могла звернутися і отримати певну кваліфіковану лікарську допомогу. Але я хочу сказати, що є мінусом те, що на сьогоднішній день в нас недостатня підготовка сімейного лікаря. Ми стали на цей шлях, але, можливо, ми стали трошечки на нього зарано. Тому що все-таки кваліфікація і підготовка сімейного лікаря в нас, я думаю, не на такому високому рівні, як в усьому світі. Це лікар, який повинен бути обізнаний... І з педіатрії. Так. Так, і з іншими, і з терапією, і з педіатрією, і з гінекологією, знати хірургічні певні якісь напрямки роботи, які він повинен дати в першу чергу хворому. Так, я не кажу, що він там має робити складні операції, але такі найпростіші хірургічні спроби він повинен знати. Так, нас готують, є лікувальний факультет, якби це загальний факультет лікарський, де готують загального спеціаліста, але як на мою думку, я думаю, можливо, потрібно створити все-таки факультет сімейної медицини, де би готовили оцих лікарів, і які б повинні були ціленаправлено направлені на цей фах своєї роботи і були обізнані повністю, можливо, і якісь брати, ну, я знаю, досвід і інших країн. От. І тоді буде, напевно, набагато краще. Просто ми ще не навчилися так лікувати, скажімо так, як лікують за кордоном сімейні лікарі. Ну, я думаю, що з часом це все виправиться, і все-таки в нас мудрі лікарі, в нас є кому працювати. Можливо, не така матеріально-технічна база, але, повірте мені, якщо на сьогоднішній день наш лікар ставить діагноз фонендоскопом і стонометром, то я думаю, що це великий плюс. Олеже Михайловичу, на вашу думку, все-таки, що варто запропонувати, що варто внести в ту програму? Можливо, ви це робите через співпрацю з тим самим народними депутатами, з громадськими організаціями, аби все-таки покращити ситуацію в галузі медицини, аби, ну, зрозуміло, треба і дороги, треба і транспорт, але необхідно і покращувати, можливо, і саму систему. Саму систему. Ну, я сказав, основні засади сімейної медицини, ну, і первинної медицини – це доступність лікарської допомоги. В першу чергу – це от створення амбулаторій, так, створення, відкриття амбулаторій. Але вони мають бути укомплектовані згідно табеля оснащення. Відповідно, це кошти. Відповідно, це автотранспорт. Це треба і сейф, так? Ну, сейф, таке сейф – це не проблема. Це проблема в чому? Транспорт новий, транспорт, аналізатори. Аналізатори крові, аналізатори біохімії, аналізатори сечі. Тобто аналізатори, які дослідження, так, проводити аналізи. Медична апаратура. Той самий хірургічний набор, він так само коштує коштів. Гроші. Це все кошти, розумієте. ЕКГ-апарат, самий банальний ЕКГ-апарат для проведення електрокардіографії, стоїть 15 тисяч. Про що говорити? Банальний аналізатор від 30 до 100 тисяч, не зараз більше вже. Це гроші кошти, в бюджеті кошти, на це закладені? Кошти в бюджеті це не закладено. І, ну, відповідно, що? Відповідно, буде забезпечення, будуть підготовлені факти. Також хочу зазначити, що більше 30% кадрів лікарських в центрі – це пенсіонери. І це пенсіонери вже не першого року пенсії, розумієте? Тобто, з одного боку, керівники медики, керівники медичних установ стоять прохачами. А з іншого боку, молоді фахівці не зацікавлені йти працювати на село, сільську місцевість не зацікавлені. Це проблема зарплати, проблема, розумієте,
Проблема житла. Проблема житла. Сім'я. Приходить сім'я, так? Молодих лікарів, молодих спеціалістів. Вони хочуть, щоб була відповідна заробітна плата, так? Відповідний якийсь культурний відпочинок. Дитина має мати садочок, школу і місце, ну, проживання, хата, квартира. І, скажімо так, і банальне матеріальне, якісь достатки, щоб сім'я могла поїхати і відпочити кудись. І це суттєво, дати відповідну зарплату, яка має бути в 3-4 рази, 5 разів більше за зарплату лікаря. Зацікавити, дати якісь пільги, дати житло. І відповідно... Скажіть, будь ласка, чи на вашу думку змогла б вирішити ці всі проблеми страхова медицина? І чи готові сьогодні до неї і медики, і громадяни наші? Страхова медицина могла б це вирішити питання. Вона і зобов'язана вирішити. В цьому світі, ви бачите, структура надання медичної допомоги поділена, ну, переважає страхова медицина. Але і не треба забувати про те, що має бути і ще аналог безкоштовної медицини. І в першу чергу це надання екстреної медичної допомоги, воно має бути безкоштовне, незалежно від того, чи пацієнт має страховий поліс, чи не має. І первинна медицина має хворий вибирати, має право вибору лікаря в першу чергу, але і не треба забувати про безкоштовну медицину, розумієте? Тому що це суттєво. Не кожен і на даний час громадянин України може собі дозволити страхову медицину. Скажімо так, маючи зарплату в 1200 гривень та сама санітарка, так? Так, вона не має можливості мати той страховий поліс, розумієте? І дійсно воно так, тому що якщо одна людина собі може дозволити це, то інша ця людина собі не може дозволити. І дійсно в усьому світі є центри надання невідкладної допомоги безкоштовні. Це воно обов'язково повинно бути, так? І екстрена допомога безкоштовна, вона повинна бути. І первинна медична допомога, вона повинна бути безкоштовна. А вже високоспеціалізована, дороговартісна надання медичних послуг, ну, відповідно, має бути. Врахуйте, що є діти, так, які, за яких повинна думати держава. Тобто є так само, як і в Британії, є безплатна медицина, ти приходиш до лікаря, якщо ти хочеш вже йти до фахівця, ти записуєшся, чекаєш свої черги, йдеш до фахівця. Так? Так само і воно повинно тут бути. І ви знаєте, це великий стимул для лікаря, тому що лікар починає над собою працювати. Якщо в мене є відповідна категорія, я можу працювати, я працюю, я вмію це зробити, до мене люди йдуть. Я потуюся, я маю певну кваліфікацію, так? От, до мене люди йдуть, а той лікар, який не хоче над собою працювати, то до нього люди не йдуть, відповідно, і не буде спросу на цього лікаря. Так що я рахую, що це для нас, як для медиків, також великий ступінь. Це великий стимул, розумієте? А чи готові медики сьогодні? Не готові медики. Лікар, пацієнт сам вирішує, до якогось того самого сімейного лікаря йому звернутися, розумієте? Укладається договір, ну, юридично закріплений договір, контракт хворого, ну не хворого, пацієнта, скажімо так, сімейним лікарем. І коли лікар набирає відповідну кількість пацієнтів, він тоді отримує зарплату із нарахуваннями, із заохоченням, і суттєве заохочення. Але і він відповідає за цих хворих. Тобто береться сім'я в цілому і людина від народження до старості ведеться одним сімейним лікарем. І лікар має знати всі хвороби, спадкові, дідуся, бабусі, потім хронічні, і мамів, якщо це вже жінка вагітна, наприклад. Так що це хронологія є певна, це дуже добре. Але нюанс разом з тим, що якщо лікар не набирає відповідну кількість пацієнтів, люди не хочуть, щоб він їх обслуговував, відповідно, лікар не отримує ні зарплати, ні заохочень, розумієте? Тобто, якщо він не набирає кількості людей, значить він буде отримувати півставки, а не ставку. Це все залежить вже від самого лікаря. І також буде і економія тих самих фонду заробітної плати буде, і великий стимул для роботи, для самоудосконалення лікаря і для навчання. Чи готові нині громадяни, на вашу думку, до страхової медицини? Чи доки не буде достатнього рівня доходу про страхову медицину? Напевно, скоріше, що так. Але страхову медицину необхідно вводити. Необхідно вводити і необхідно пробувати. Але зберегти паралельно безкоштовну медицину і страхову медицину. Не секрет, фінансування сьогодні лікарської сфери низьке. Ми от вже проговорили питання ФАПів, залишається відкритим.
так, фінансування, утримання їх, забезпечення. Головний лікар сьогодні – це, по суті, менеджер, який шукає кошти. На решту не так багато залишається часу. Чи завжди знаходити розуміння в керівників місцевих бюджетів, місцевого самоврядування про те, що ну, необхідно виділити додатково гроші на ті самі реактиви, аби зробити аналізи, чи придбати, докласти гроші з того спецрахунку на придбання чи то розхідних матеріалів, а чи запчастин для того, аби відремонтувати ту техніку, яка ще може працювати. Я думаю, що це, напевно, в кожному районі по своєму. Окремо, але я хочу сказати, що співпраця з органами місцевого самоврядування є, з розумінням відносяться районна рада і адміністрація до проблем. За останній рік є дуже позитивна тенденція, мені це як позитивно і дуже подобається, в тому плані, що місцеві бюджети відгукнулися до нашого прохання і з розумінням ставляться до потреб галузі медицини здоров'я. Люди починають, ну, зрозуміли керівники, депутати, що в першу чергу все-таки медична, надання медичних послуг – це є суттєво для, взагалі для соціальної стабільності громади. І багато коштів було піднято, в першу чергу, з громад сільських рад. Це дуже цього приємно. Року змінилися, власне, розподіл тих бюджетних коштів. Сільські громади отримали їх трохи більше. Ну, кошти вони отримують так само, як і отримували, але співпраця і розуміння того, що от треба кошти залучати на рівень району, розумієте, в центральній районі лікарні лікуються всі жителі району, не тільки там однієї сільської ради чи другої. І сільські ради, сільські голови розуміють це і дуже допомагають нам в цьому питанні. На закупівлю обладнання, на проведення ремонтів також допомагають. Кошти благодійників, земля, орендарі землі також з розумінням до цього відносяться. Благодійники, я скажу, громадські організації. І стараємося такими спільними зусиллями все-таки підняти якість надання цих медичних послуг. Благодійність – це дуже добре, але все-таки, чи треба змінювати, власне, підхід до фінансування галузі медицини? Аби не стояти, щоб керівник не стояв з рукою протягнутою, ходив, дайте, переконував, що нам треба, доводив, а мав кошти в своєму розпорядженні. Ну, при формуванні бюджету, розумієте, виходячи з цих коштів, які є в районі, дуже тяжко винайти оці кошти. Тому що, скажу такий факт, структура кошторису, структура бюджету центру, так, 85% це складає зарплата, заробітна плата з нарахуванням і енергоносії. Розумієте, що це левова частка, яка забирає при такій ціні газу дуже дуже левова частка забирають кошти на енергоносії. Суттєво працюємо в тому плані заощадження газу і переведути приміщення, опалювання приміщень на альтернативні види опалення. В цьому році також була проведена велика робота в цьому плані. Дві амбулаторії нас, це Кременчук і Федорівка, поставлені твердопарні котли і приміщення переведені на альтернативні види опалення. Також багато ставиться електроопалення. От одна амбулаторія в Западинцях зроблено, поставлено електроконвектор і перевели на електроопалення. Це суттєво, скажімо так, знижує затрати на енергоносії. Кошти невеликі закладаються, дуже бюджет заложений на початку року. Відносно достатньо, але в зв'язку з тим, що от медикаменти здорожчали. По суті, інфляція з'їла всі кошти. Так. З'їла кошти, повністю з'їла, тому що як виходити дорожчання з ситуації, пані Ларисо? Як виходити? Люди все одно звертаються. Люди все рівно треба надавати і ургентну допомогу. І надаємо, повірте, надаємо, ніхто нікому не відмовляє. Ургентна допомога надається в повному обсязі.
Як ви ходите? Ну, знову ж таки, по можливості ургентна допомога на сьогоднішній день забезпечена. Хворим надається перша невідкладна допомога, якщо хворі до мене, я, зокрема, скажу за своє відділення, так, якщо за стаціонар. Якщо хворий до нас поступає в стаціонар, значить, то хворому перша невідкладна допомога надається завжди. Як би це не було, по мірі того чи іншого діагнозу, так? Подальше лікування, да, хворий змушений купляти за свої кошти. От, стараємося, звичайно, обходитися якнайменше, щоб людині призначати ліків, тому що це все його гроші пацієнта, скаже там, гроші хворого. От. Це досить важко. І ургентна допомога надається, і кваліфікована, і щоденна допомога, і амбулаторна допомога. Надаємо допомогу в повну осі, так, як ми повинні надавати. Але, звичайно, потрібно шукати якісь речаги, потрібно шукати якісь ніші, щоб подолати це все. Ну і приходиться дійсно звертатися до меценатів. І звертаємося. Я вам скажу, що я працюю лікарем з 90-го року. В лікарні, я лікар-інфекціоніст. От, і різні періоди часу були. От, і на сьогоднішній день інфекційне відділення, яке я прийшла, застала в 90-му році, воно було в жахливому стані. І для людини, повірте мені, не тільки лікування, йому, людині потрібні ще і комфортабельні умови. Інколи і стіни лікують. Інколи і стіни лікують, так говорять в народі. Тому, якщо людина прийшла і все добре, і є лікування, і є нормальна обстановка, то, звичайно, одужання наступає набагато швидше. Що ж, будемо сподіватися, що всі проблеми медиків наші, можливо, можновладці почують, а спільними зусиллями, усією громадою нам все-таки вдасться вийти з тієї ситуації, яка склалася нині. І кожен медик буде пам'ятати клятву, яку Гіппократ давав. Дякую усім, хто був із нами. Це була тема. Будьте здорові і щасливі. Побачимося.